Заходи до Дня прапора, Дня незалежності та Дня міста у Тернополі вже розпочалися. Святкування відбуватимуться у різних районах міста. Найбільше їх передбачено в парках національного відродження, Топільче, на театральному майдані, на набережній Ставу. Люди повинні знати, що, можливо, будуть деякі обмеження в русі саме до під'їзду саме до даних парків. І ті учасники, які будуть там прибувати на ці дійства, вони повинні прибути завчасно, щоб могли нормально поставити свої автомобілі, а то виникають деякі конфлікти, вони приїжджають пізно, починають до працівників автоінспекції, нам терміново треба, необхідно, але ж працівники ДАІ повинні забезпечити безпеку дорожнього руху, і не можна пускати той автомобіль по тротуарах чи десь ближче під'їхати, де там вже знаходяться люди. Працівники Державної автомобільної інспекції звертаються до водіїв бути уважними та особливо обережними під час свят, дотримуватись правил дорожнього руху, не перевищувати швидкості, стежити за дорожнім узбіччям, рухом пішоходів, зважати на неповнолітніх. Наразі на Тернопільщині проводять ряд заходів під назвою «Увага, діти на дорозі». Ці заходи проводяться з 20 серпня по 20 вересня, саме в цей час, коли діти прибувають з сіл, можливо, з місць відпочинку, прибувають додому, вони втрачають пильність у дотриманні правил дорожнього руху. Їхня безпечна поведінка нерідко приводить до нещасних або ж трагічних випадків. Тож хотілося б в першу чергу попросити батьків, щоб вони проконтролювали поведінку дітей на дорозі. Ну а діти, які будуть також насолоджуватися останніми днями літа, будуть відпочивати, щоб вони повели себе обережно на дорозі.